Харків'янка Катерина Святець розповідає, у 16-му році хотіла потрапити на сесію міськради. Тоді, каже, навіть не думала, що стикнеться з такими складнощами. Жінка подавала петицію проти збору грошей з батьків у дитячому садку, яка набрала більше 5 тисяч підписів. Закончилось это тем, что мне, например, разрешили доступ в горсовет на сессию, а коллеги мои, которые со мной писали заявление, точно такое же не разрешили. Представники громадських організацій розповідають, ситуація з недопуском пересічних громадян на сесію міськради відбувається постійно. 5 років тому громадяни почали вимагати зайти безперешкодно доступу до міської сесії. І фактично, що відбувалося? Якщо ви пам'ятаєте, були такі події, коли перекривали дорогу, коли блокували, відкручували ручки, не давали доступу. Дробот стверджує, за законом в усіх обласних центрах України люди мають право потрапляти на сесії безперешкодно. Фактично це означає, що влада не тільки показує, що вона відкрита, але й громадяни, які обирали цю владу, можуть зайти на сесію, подивитися в очі тим депутатам, яких вони обирали, задати питання. Найчастіша причина відмови – відсутність місць у сесійній залі. Наступне пленарне засідання відбудеться 19 червня. Напередодні в доступі вже відмовили активістам, які виступають проти зворотнього перейменування проспекта Петра Гиргаренка на честь радянського маршала Георгія Жукова і знесення волонтерського намету на Майдані Свободи. Ми втрьох подали цю заяву 13-го. Увага, 13 червня. Ось ми офіційно подали, нам поставили вхідний номер. 13 червня, це щодо 19-го, майже за тиждень. От. Ми безпосередньо маємо відношення, всі троє, до питань, які розглядаються на сесії. Щоб мати можливість відвідувати сесії, активісти планують звернутися до суду. Анонсують, колективний позов подадуть у липні. Олена Верокомська та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».